Свічки, лампадки та освячення великодніх кошиків – це те, без що неможливо уявити Великдень. У церквах святкові дні – найбільше скупчення людей. Тож вінницькі рятувальники, аби запобігти надзвичайним ситуаціям, перевіряють храми міста, інструктують священників та персонал щодо правил поводження з вогнем. Під час богослужіння та після богослужіння в першу чергу потрібно стежити за свічками, за відкритим вогнем, дивитися за ними, щоб ніхто не залишав їх. Також хочеться, щоб ви під час своїх проповідей, молитв нагадували прихожанам про необхідність дотримання правил, про їхні елементарне дотримання правил пожежної безпеки під час святкування Великодня та й взагалі в побуті. Вогонь відіграє велику роль в богослужіннях, кажуть священники. Його силу знають і остерігаються, тож постійно проводять навчання із використання вогнегасників і дослухаються до настанов рятувальників та доносять їх вірянам. Насамперед ми їм розказуємо про духовні правила життя у цьому світі, як жити, виконуючи заповіді Божі, щоб не наражати себе на безпеку гріха, ну і на небезпеку. Небезпеку, яка чатує нас звідусіль, в тому числі і небезпека, яка може вигнати від небезпечного поводження з вогнем. Це як і перед Пасхою, коли є багато скупчення людей у храмі. Рятувальники перевіряють справність вогнегасників, доступність виходів для евакуації та роздають інформаційні листівки прихожанам. Храм – це таке місце, де багато світла, багато свічок, і, зокрема, і в нашому соборі, і на інших парафіях владика неодноразово наголошує настоятелям і парафіянам на те, що необхідно дотримуватися усіх правил безпеки поводження з вогнем, тому що це може бути небезпечно для життя своє і своїх ближніх. Ірина Дідух, новини за день, телеканал «Віта».